Кілька тисяч жителів російського Волоколамська зібралися під міською адміністрацією, вимагаючи закрити сміттєвий полігон «Ядрово» та запровадити в регіоні надзвичайний стан. Полігон розмістили за кілька кілометрів від міста. Місцеві майже рік скаржаться на різкий запах та влаштовують мітинги. Минулого тижня десятки дітей у Волоколамську звернулися по допомогу через забруднене повітря. У відповідь на протест місцева влада лише оголосила, цитую, про початок процедури запровадження надзвичайного стану.